Усім привіт, мене звати Тимур Мірошниченко. Я Богдан Кутєпов. 4 травня я вилітаю в Стокгольм. На Євробаченні я вперше. Для мене це вже 11-й конкурс. Будемо нишпорити в найнесподіваніших місцях Стокгольма. Завжди будемо поруч із Джамалою. Про все найцікавіше одразу розкажемо вам. І покажемо в наших щоденниках на Його перший.